Дратівливість і стрес можуть охолоджувати сімейні стосунки. Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум – гармонія сімейних стосунків. Діївка, є альтернативний сценарій. Військове командування має резервний шлях до міста, якщо окупанти зможуть взяти під контроль основну трасу. Про це в коментарі інтернет-виданню «Ліга.нет» заявив речник Таврійського угруповання військ Дмитро Лиховій. Наголосив, що ситуація може змінюватися щогодини. Гаряче і довкола міста, і в самій Авдіївці – де тривають вуличні бої. Про це кажуть і в обласній військовій адміністрації. Та дорога, яка вела в місто, вона вже прострілюється ворогом повністю. Обстановка Авдіївки дуже складна. Ворог намагається прорвати лінію оборони і захопити місто в найкоротший термін. Наші захисники стримують ворога по всім напрямкам. Водночас у мережі з'являються і перші відео, ймовірно, за участі бійців 3-ї штурмової бригади. На їх передислокацію до Авдіївки раніше натякали і самі військові, і ЗМІ. Штурмовики отримують близький приліт мін, але броня американського «Макс Про» захищає екіпаж. Бій з ворогом триває. Всім цілі! Я да. Быстрее! Ну, быстрее! Давай сюда! Уходим, уходим! С добрым утром, пи***цы! Так, на, А ще в ЗСУ прокоментували і російською ПСО, яку загарбники намагалися поширити напередодні. Ворог запевняв, що накрив балістичними ракетами та касетними боєприпасами військовий полігон біля Селидового. Росіяни твердили про астрономічні втрати ЗСУ. Вигадували про 1500 бійців. Потім знизили істерію і запевняли, що кілька сот. Додати ваги власній брехні окупанти вирішили у дронзйомці у ударів, на якій, звісно, ані полігонів, ані українських захисників. У Таврійському угрупованні Сил оборони наголосили, полігон за 20 кілометрів від фронту могли вигадати лише у Росії. Але по самому Селидовому московити били і до поширення ІПСО, і після нього, і винятково по цивільних об'єктах, як у ніч проти середи, коли російські удари забрали життя 3 людей і поранили ще понад 10. Під вогнем житлові багатоквартирні помешкання та місцевий медзаклад. Серед загиблих – вагітна жінка. І що? Ви де? Ви в підвалі? В підвалі були. Де у нас? Вот. Організуйте, смотри, тут ще у нас там є телевизор. Там мужик один з людей. І в той комнаті другий. Дві ракети попали, вдарили по полю. В нікого там не знаходилось. Одна ракета влучила в багатоповерхівку. Цілий під'їзд з першого по п'ятий етаж зруйновано. Є поранені люди. І дві ракети влучили в лікарню. Одна з них попала в пологове відділення. І, на жаль, три людини загинула. Одна жіночка прикрила дитину 8-річню. І вагітня жінка, яка знаходилась на лікуванні в пологовому відділенні, загинула. Як зупинити вороже просування на сході? Ситуацію на фронті перевіряли новий головнокомандувач та міністр оборони. Були у військових частинах та підрозділах, які тримають оборони Авдіївського та Куп'янського напрямків. А вже потому Сирський та Умєров були на нараді в офісі президента. Разом з урядовцями та військовими вирішували питання протидії ворожим дронам. Володимир Зеленський заявляє, що Україна має такий РЕБ, який може осліпити і російські зала, і орлани. Тепер справа за виробниками, які мають бути на контакті з військом. А хто на контакті з Білгородом? Як виявилося, це бійці з Легіону «Свобода Росії». Повстанці обіцяють помсту окупантам за постійний терор Харківщини. Кажуть, що мають достатньо трофейної зброї і працюватимуть над цілковитою демілітаризацією російського прикордону.
беззаконня. Ответственно заявляем, за каждый удар по Харькову мы, Легион Свободы России, будем наносить удар по путинским убийцам в приграничных областях. Мы будем охотиться за каждым, кто стоит за обстрелами мирных городов и сел. Каждая отнятая нами у недоармии Путина ракета полетит в его же псов режима. Каждая трофейная установка РСЗО разрядит свой боекомплект туда же. За каждый удар по Харкову будет ответ. Ждите і бойтесь. Пізно боятися, коли вже дочекалися. Наприкінці січня США офіційно підтвердили передачу Україні найбільш новітніх керованих крилатих бомб GLS-DB. Їх можна запускати із «Хаймарс» на дистанцію до 150 кілометрів. Тепер ошелешені окупанти десь біля Креміної на Луганщині розглядають уламки цих самих бомб. Можливо, збіг обставин, але саме напередодні біля Креміної злетіли у повітря ворожі РСЗВ із боєкомплектом. Особливе вітання для росіян до Дня Святого Валентина. Олексій Пасак, п'ятий канал. Понад 60 бойових зіткнень відбулося на фронті упродовж доби. Про це повідомили у вечірньому зведенні Генерального штабу. Ворог не послаблює свої штурмові дії на сході. ЗСУ відбили 25 атак біля Авдіївки та ще 3 в районах Сєвєрного та Невельського на Донеччині. На Бахмутському напрямку наші захисники відбили атаку супротивника поблизу Кліщіївки. Крім того, на Мар'їнському відтинку окупанти за підтримки авіації понад 20 разів намагалися поліпшити тактичне становище. Марно. Також ЗСУ відбили ворога на Херсонському напрямку. Авіація Сил оборони завдала ударів по 10 районах зосередження особового складу та 3 зенітно-ракетних комплексах окупантів. Служба безпеки України затримала 5 проросійських агітаторів. Вони виправдовували війну в Україні, а також закликали захопити Київ. За даними правоохоронців, зловмисники проводили семінари та стрими у соцмережах, щоб сіяти ворожу пропаганду. Підозрювані працювали у різних регіонах. Серед них – дружина настоятеля місцевого храму УПЦ МП, яка у власному телеграм-каналі героїзувала російських окупантів. Катував протестувальників під час Революції Гідності. На Харківщині правоохоронці затримали колишнього міліціонера Харківського «Беркуту», який переховувався після оголошення вируку. Про це повідомили в офісі генерального прокурора. Наприкінці 2023 року його засудили до 6 років позбавлення волі за катування 2 активістів Євромайдану. Це сталося у січні 2014 року біля центрального входу на стадіон «Динамо». Тоді обох протестувальників скинули з колонади. Також одного з них, який на той момент був неповнолітнім, роздягнули при температурі повітря мінус 12 градусів і поранили у стегно ножем. Після цього забризкали перцевою рідиною та примусили пройти оголеним через групу правоохоронців, співаючи гімн України. Прізвища затриманого правоохоронці не повідомляють, але за даними ЗМІ, це Андрій Хандрикін, колишній міліціонер Харківського «Беркуту». У 2019 році сторона обвинувачення не довела його провину, суд не зміг дійти висновку, що саме Хандрикін катував протестувальників. У грудні цього ж року вже інший суд скасував виправдовувальний вирок та призначив Хандрикіну 6 років ув'язнення. Після цього обвинувачений втік та 4 тижні переховувався. Яйця втридорога. НАБУ виявило схему завищених закупівель харчів у Міноборони. Йдеться про систему закупівель, за якою постачальники можуть накручувати ціни на продукти у кілька разів. Так яйця продають втридорога або лосось чи лохину, які не побачиш в раціоні військових, за цінами у рази нижче ринкових. Аби підтвердити факти зловживань, детективи вилучають та опрацьовують величезний масив первинних документів складського обліку військових частин. Це вже не вперше, коли міністерству закидають корупційні схеми під час закупівель харчів для війська за завищеними цінами. Особливого розголосу набуло журналістське розслідування про курячі яйця за 17 гривень. Тоді виявили, що це вартість за штуку, тоді як у документі фігурувала ціна за 100 грамів.